Ці маленькі квітки занесені до Червоної книги як вид, що зникає. Це проліски. Цьогоріч вони зацвіли набагато раніше через аномально теплу зиму. Весняному диву серед зими радіє Ірина. Проліски зацвіли в неї прямо у дворі. В этом году этот всеми любимый ранний цветок, который называется галантус, правильно, но в народе его все называют подснежник. Зацвел раньше срока, зацвел 31 января. Обычно в нашей климатической зоне эти цветы зацветают в конце февраля, начале марта. Но в этом году это сюрприз нашей теплой зимы. На подвір'ї жінки почали прокидатися і інші рослини. З'явилися бруньки на деревах і бутон на квітах. Вона каже, якщо вдарять морози, проліски, напевно, перезимують. А от плодові дерева навряд чи дадуть врожай. Первоцвіти з'явились і у ботанічному саду Дніпра. Експерти кажуть, у цьому явищі нічого дивного, адже ці квіти пристосовані до холодів. В принципі, по большому счету, подснежники вони завжди готові, як тільки це не ті рослини, які орієнтуються на длину світового дня. Вони реагують більше на влажність і на температуру. Тому, як тільки у нас якісь змінення погоди в сторону потепління, вони починають одразу форсувати. Ну, для них це, в принципі, не смертельно. Тобто, головне, щоб не произошло конкретного лідіння. Календарна зима почалась 1 грудня, натомість метеорологічна не прийшла й досі. Метеорологи кажуть, цвітіння пролісків на початку лютого – дуже незвичне явище. Підсніжники дали себе обманути і полізли на... почали розцвітати. Звичайно ж, це аномально, це ненормально. Але із-за теплої погоди вийшов такий збій в природі. Метеорологи кажуть, вже днями до Дніпра завітає справжня зима. Адже на Україну насувається південно-західний циклон з Балкан. Тож, ймовірно, проліски дуже скоро засніжить. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».